Знайомтеся, це пан Василь та пані Валентина. На міських дорогах подружжя виділяється завдяки яскравим та незвичним велосипедам. При цьому подорожують завжди вдвох. Я его одного не пускаю, а без него я тоже не езжу, потому что я не могу оставить даже на пару минут. Оно на моторе, кто-то въедет куда-нибудь. На поселке ездим, на кладбище ездили, там рядом дачи. Сконструювали ровери самостійно, а виготовити допоміг майстер із Краматорська. Декілька років тому сюди ж встановили електромотор. Тут 60 вольт напруження. Це напруження подається на колесо. Тут регулятор є. Вот. Заряду вистачає на 50 кілометрів. А якщо по ровній дорозі, то може до 60, до 70 кілометрів хватить. А потім приходиш, розетку 220 вольт, от включив 6 часов вечора, вже в 12 час ночі можна виключати. Спочатку в цих причепах перевозили продукти та різний вантаж, але потім переобладнали на місця для сидіння, аби допомагати іншим. Поїхали? Подружжя часто можна побачити у маріупольських медзакладах. Пані Валентина – голова Союзу людей з інвалідністю. Їм родина допомагає понад 15 років. Одним доправляють продукти, одяг та навіть техніку, інших беруть на борт. Конструкція витримує до 120 кілограмів. Якщо ж вага пасажира більша, визивають швидку. Зимой нет, а летом иногда и перевозим инвалида в больницу, если позволяет вес, сделать анализы, дать или лекарство получить, или к врачу прибыть. Потому что даже от остановки не всегда инвалид может дойти до поликлиники или к больнице. На дорогах родина дуже уважна. Максимальна швидкість їхніх роверів – до 40 км на годину. Адже безпека – понад усе. Максим Чумак, Артем Карабицький. Інформаційна програма «Дзеркало».